У сімействі зебр шестирічної Біянки та 12-річного Аладдіна 6 травня народилося дитинча. Дівчинка ще не має прізвиська. Його підберуть на 2-3 місяць після народження. Майже всі тварини у нас народжуються самостійно. Ніяких проблем немає. Якщо виникають якісь затяжні пологи чи ще щось, тоді, звісно, люди приходять на допомогу. Самку з дитинчам вже виводять на літній майданчик. Тримають у окремому вольєрі від самця та інших двох представників сімейства. Малеча активна, кольором пішла у Аладдіна, має рудий відтінок, говорить завідуючий відділом копитно-хоботних тварин Олександр Шумський. Харчується дівчинка молоком матері, з часом перейде до звичного раціону зебр. Самку з дитинчам ми поки що зачиняємо у приміщенні, щоб захистити дитинча. Ну, от бувають прохолодні ночі, тому ми зачиняємо всередині. Після самого народження спочатку ми даємо самці зелену масу, сіно і воду, для того, щоб занадто швидко не прибувало молоко. Потім, коли ми бачимо протягом тижня, що дитинча справляється, щоб не було маститу, коли вже все в порядку, тоді ми поступово матір привчаємо до того раціону, який був від самого початку розроблений. Щодо майбутнього малечі працівники говорять, можливо, залишать у зоопарку. Площа вольєру для зебр дозволяють утримувати таку кількість цих тварин. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.